Перший. Другий. Эй, квартиру для постоя. Эй, квартиру. Эй, квартиру. Спят лентяи, спят лентяи. Эй! Это кто? Лицо какое? Вот так рожа. Пьян совсем, пьян совсем. Эй, квартиру. Негодяи, негодяи. Эй! Да служи вы! Ах, ну вот, чем могу вам прием учтивый. Это вы ли? Вот подождите. Это вы ли, доктор? Третий. Ля-ля-ля-ля. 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 Место, раздаешь шире народ, место. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Счастлив судьбою я, честное слово, жизнь превосходна, дельца толкова. Вроде меня, а правди, правди, права. Четвертий. Пятый. Сладко.
ухом. Чуть-чуть порхает, и как будто бы украдкой слух людской едва ласкает. Тихо, тайно, полегоньку проползает всюду, всюду. Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. Який жанр опери – «Севільський цирульник»? Варіанти відповіді – А. Серія, Б. Буффа, В. Французька лірична опера, Г. Зінгшпіль.
Десятий. Хто створив лібретто опери «Севільський цирульник»? Варіанти відповіді: А. Якопо Фереті, Б. Етьєн де Жуї, В. Чезаре Стербіні, Г. Андреа Леоне Тоттола. Одинадцятий. Дайте відповідь на питання. Чи присутні в опері «Севільський цирульник» речитативи секко? Варіанти відповіді: А. Так, Б. Ні. Дванадцятий. Дайте відповідь на питання, що Россіні запозичує у Моцарта при створенні опери «Севільський цирульник»? Варіанти відповіді: А. Увертюру в сонатній формі, Б. Майстерність оперного ансамблю, В. Самий жанр опери буффа, Г. Стиль бельканто. Кінець.